Друзі, ми не втомлюємося бажати вам файного та бадьорого ранку, і до нас у студію уже завітали гості. Хвилюючий момент. Тепер ти, так. Я маю говорити? Так. Довга пауза. Так, ми не втомлюємося запрошувати у цю студію людей, які своєю працею або своїм прикладом можуть бути корисними не тільки для нашої файноранківської студії, але й для усіх тернополян. Сьогодні ми запросили непересічну особистість, молодого талановитого актора, ведучого, соліста філармонії Андрія Оленина, який нам розповість, чого ж він сьогодні прийшов так зранку до нас. Що ж він хоче нам такого гарного розказати? Андрію, доброго ранку. Раді тебе бачити, так. Насправді. Знаємо, що вже зовсім скоро, саме цього четверга, відбуватиметься особлива для тебе подія, саме сольний концерт. Розказуй, де відбуватиметься і як довго готувався до цієї атракції. І ще скажи, будь ласка, чи це перший твій сольний концерт, чи це вже не перший досвід? Ні, це не перший мій досвід. Це сольний концерт такого масштабу, це вже другий. Відбуватиметься в Тернопільській філармонії. Взагалі філармонія зараз святкуватиме в грудні 80 років, такий ювілей. І в рамках 80-річчя кожен соліст філармонії дає сольний концерт з нашим симфонічним оркестром. Це мій круто. Концерт, так би мовити, відкриває цей марафон. Це дуже відповідально. Хвилююче, правда? І водночас я щасливий, що маю таку можливість працювати з такими людьми. І в такій так, ти відкриваєш святкування 80-ліття філармонії. Розкажи про формат концерту, з ким, як, скільки він триватиме, про підготовку. Ну, нам цікаво все, направду, як робиться сольний концерт. Я, наприклад, не знаю, як готуються і скільки часу потрібно готуватися до цього. Для мене це щось нове. Ну, часу, в залежності, в якому темпі будемо всі працювати. Ну, але часу зазвичай треба, ну, місяці три хоча б. Це якщо суто говорити про підготовку програми. Так, про підготовку. Ну, програму ти швидше вибираєш. 3-2 місяці – це для того, щоб зробити твори, попрацювати над ним, над характером, над штрихами. Потім це з концертмейстром, а коли вже починаються репетиції з оркестром, там зовсім інше. Диригент, соліст, оркестр, ну там йде досить така напружена робота. Ми працювали, ну, в основну підготовку я ще минулого сезону, тобто весною зробив. А вже коли ми вийшли в серпні, ми вже працювали безпосередньо з концертмейстром, і диригент, і композитор наш писали оркестровки, і вже другий тиждень у нас йдуть такі репетиції посилені, детальні, так би мовити, і отак. Хто диригент, хто композитор? Композитор в нас є дуже талановитий молодий чоловік. Це, я кажу, без нотки реклами чи ще там чогось. Направду, він дуже талановита людина, дуже культурна і вічлива, і освічена. Зенон Бачинський. Можливо, ви його колись запросите, дуже цікаво з ним поспілкуватися. Ну, а диригентом, я думаю, ви його знаєте, всім нам відомий. Я, на щастя, мав можливість працювати з багатьма диригентами, але так працювати, як з ним, мені не доводилось нікому. Людина, великий професіонал, фанат, так би мовити, своєї справи, маестро наш Мирослав Кріль. Заслужений діяч мистецтв України. Ну і, звісно ж, симфонічний оркестр. І академічний симфонічний оркестр нашої філармонії. Якщо говорити про змістове наповнення, про саму програму, які твори будеш виконувати? Твори звучатимуть від Моцарта до українських авторських пісень. Тобто абсолютно різнопланова палітра виконаних творів. Сольний концерт відбуватиметься в залі філармонії 19 вересня о 18:30. Програма запланована у один відділ чи у два відділи? Програма запланована в два відділи. Ну, як власне, тільки ми ще не знаємо, чим в нас буде антракт. Ми в концерті бере участь ще народна артистка України Наталія Лемішка. Ми дуже багато про це говорили і ми не знаємо, чи буде антракт ще, чи не буде, але два відділи, такий повноцінний сольний концерт. Народна артистка України, також актриса театру, так. Співачка, будемо говорити так, співачка з величезним досвідом і з колосальним талантом. Як працюється з такими майстрами на сцені? Ти ж
ти, ну, зрозуміло, що ти вже також не молодий, будемо відверто говорити. Так, так. Дуже приємно це чути зранку. І мається на увазі, що для тебе це вже, ну, другий сольний концерт. І вже декілька років ти працюєш як не тільки ведучий, але й соліст філармонії. Все ж таки, як працюється з майстрами такими такого масштабу на сцені? Не думаю, вартує сказати, що Наталя Васильівна – це мій викладач, я в неї закінчував магістратуру як вокаліст, це мій викладач. І, ну, спочатку, звичайно, що я не знав, як… Я знав, як з нею працювати в класі. Це зовсім інше. А на сцені я не знав. Але, ну, вона людина, ну, я думаю, хто її знає, от Михайло, він безпосередньо її знає. І, тому вона людина дуже проста в спілкуванні і, ну, народна артистка України, але там нема жодної нотки поведінки народної. Угу. Ну, так, я, може, заплутав, але я думаю, ви зрозуміли, що… Ну, без пафосу, тобто. Абсолютно. Без, в нас навіть є такий сюрприз для людей, які прийдуть на концерт. Але ми його вам не розкажемо. Інтрига. Інтригу таку ми зберегли для наших глядачів. Ну, ви зрозуміли, що це буде якийсь твір такий. Але все особливий. Ж таки, якщо так, ви до нас прийдете, то ми вам прийдемо. Ви будете здивовані, приємно. Поза ефіром ти сказав, що прокидатися зранку – це незвично щось для тебе. Так, для ранкового ефіру ти прокинувся. За що? Спасибі тобі. А як зазвичай починається твій день? О котрій годині починаються репетиції? Репетиції починаються після 10-ї години, з 11-ї. Ну, зазвичай, якщо симфонічний оркестр, це ввечері репетиції. Uh-huh. Тобто в мене більше, що стосується філармонії, творчості, більше в другій половині дня я стаю активніший. Але в мене ще є студенти, тому я інколи і прокидаю зранку. Правда, не в 6-й ранку. Трішки пізніше. Трішки пізніше, але, ну, бувають різні. Зазвичай це після 11-ї години. Нас, ну, проходить. Дивись, якщо вже відкривати отак карти для наших телеглядачів і вже говорити про те, що ми з тобою знайомі декілька років, та, ми зі студентських лав з тобою знайомі. Я знаю, що у тебе акторська освіта. Так? Ну, хто з телеглядачів ще не знає. Як ти акторську власне практику, якісь елементи театральності будеш переносити в сольний концерт? Чи цього в тебе немає? Ти чітко розділяєш. Тут я соліст філармонії, там у фільмах чи у театрі я актор театру чи актор кіно. Знаю, що солістам філармонії доволі важко працювати там з акторською майстерністю. Вони ніби вокалісти не завжди актори. У тебе з цим проблеми немає. Чи ти елементи театральності вставляєш у свої номери? Чи буде присутня, чи матимуть змогу глядачі побачити це безпосередньо на сольному концерті? Ну, саме виконання будь-яких чи музичних творів, чи поетичних, чи воно вимагає акторської підготовки. Тому всіх вона мала би бути на досить високому рівні. Ну, не мені судити, в кого не є, в кого її нема. Я не знаю, я задію всі засоби виразності при підготовці будь-яких номерів, тому, ну, я, наприклад, не уявляю, як співак може розмежовувати вокал від майстерності актора. Мені, на мою думку, це не… Це абсолютно пов'язані речі. Це все поєднується. Насправді, для кожної творчої людини дуже важливий фідбек від глядача чи від слухача. Так? Що для тебе найприємніше? Це коли повні зали, це коли підходять до тебе і дякують за виступ. Так? Яка найкраща подяка від слухача особисто для тебе? Коли слухач вміє слухати, пробачте за тавтологію. Ну, насправді, ні великі зали, ні букети квітів, подарунки, селфі і так далі, вони… Це як бонус, але я вважаю, що глядач справжній той, чи слухач, який вміє слухати і вміє разом з тобою співпереживати. Якщо ти, відповідно, виконуєш це все, ну, не бездоганно, а принаймні викладаєш це наповну, і коли він з тобою співпереживає. Для мене це найважливіше. Дивись, ми насправді любимо робити приємності для наших телеглядачів. От вони підготували сюрприз, мовчу. Так, для наших телеглядачів ми любимо робити приємності. І для наших гостей студії сьогодні виявляється Міжнародний день листівки. То ми хочемо на згадку про файний ранок тобі подарувати ось таку листівку. Дякую. Там у нас з підписом, до речі, так. І будеш згадувати про наш сьогоднішній ефір, і, можливо, ранок стане трішечки приємнішим. Так, і ще. Ви підготували сюрприз для слухачів, ви підготували сюрприз для усіх прихильників своєї творчості, і не тільки. А ми підготували для тебе такий невеличкий бліц
бліц-опитування. Так, любимо ми таке інколи робити. Любимо дивувати, так. Взагалі, як у акторів чи солістів філармонії зі спортом? От ти як? Що, яке твоєму місці, яке в твоєму житті займає місце спорт? Вагоме. Дуже гарно. Ну, я розумію, там заряд, однозначно це все у вас є. Добре, перейдемо до бліц-запитань. Так, ми якось на час орієнтуємося, мені засікати час. Якщо ти знаєш, якщо ти мав нагоду переглядати і знайомий з таким форматом інтерв'ю, як бліц, це швидкі запитання, короткі відповіді. Ти знаєш. Я готова. Ти готова засікати, так? Починаємо. Добре. Тож, тренування чи прогулянка на свіжому повітрі? Прогулянка на свіжому повітрі. Вівсянка з бананом чи кава з бутербродом? Вівсянка з бананом. Мерседес чи БМВ? Мерседес. Мерседес чи БМВ чи велосипед? Мерседес. Без варіантів. Спека чи холод? Спека. Червоний чи синій? Червоний. Морозиво чи чупа-чупс? Чупа-чупс. Гра престолів чи друзі? Це серіали. Це серіал. Добре. Хлопчик чи дівчинка? Дівчинка. Ірина Прокопишин чи Михайло Павленкий? Файний ранок. Класно. Михайло Павленкий чи Фредді Меркюрі? Ясно. І останнє запитання. Гарбузова каша чи... Ні, гарбузова каша чи вівсяна каша мало бути на самому початку. Концерт філармонії чи вистава у театрі? Оце важкий вибір. Отак. Вистава в театрі після концерту філармонії. Вистава в театрі закінчується об 11 вечора, та? А концерт у філармонії може закінчитися о 9. На 9. Можна встигнути. Зараз відбуваються в Тернополі, проходять 17-ті театральні вечори. Ми вже сьогодні на початку ефіру анонсували нашим телеглядачам про те, що вони вчора був другий театральний день, сьогодні буде третій. Ти відвідуєш зараз наш театр, дивишся, переглядаєш вистави. Чи є вистави, які тобі цікаво буде? Я планував сьогодні відвідати, тому що в мене кожен день репетиція, я не можу їх відвідувати. Але я в суботу зустрівся з Федором Миколаївичем Струном у Львові, коли я був, і він запрошував мене, але я обіцявся прийти сьогодні вівторок. Ну, я не знаю, чи... Ну, я постараюсь сьогодні відвідати виставу, бо це єдиний день, який я зможу відвідати театр на цьому тижні. На жаль, але не менше, тільки сьогодні. Ми бачимо, що ефірний час добігає вже до свого завершення. Коротеньке останнє питання ми ще хотіли задати. Ти розпочинаєш святкування 80-ліття філармонії. Так, у твоєму концерті бере участь народна артистка України Наталя Лемішка. Чи потім у наступних концертах також можна буде ще почути тебе, чи ти будеш гостем у її сольному концерті, чи в неї не буде сольного концерту? Ну, в нас один на двох, так би мовити, сольний концерт. Один на двох. Це як програма на одній із... А всіх солістів, ну і нас також ви зможете послухати на ювілейному концерті філармонії 19, по-моєму, грудня. Це і все, підсумовуючи. Я пропоную, аби наш гість запросив усіх бажаючих на концерт, який відбуватиметься вже зовсім скоро. Дорогі телеглядачі. Друзі, вітаю усіх, запрошую всіх в четвер 19 вересня в Тернопільську філармонію на мій сольний концерт разом з симфонічним оркестром, який буде народна артистка України Наталя Лемішка, відвідати і почути перлини світової української класики. Ну і будемо раді бачити вас усіх. 19 вересня, 18:30, Тернопільська обласна філармонія, сольний концерт Андрія Оленина та Наталі Лемішки, ну, як із гостя програми. Так, гостя програми із симфонічним оркестром. Друзі, телеглядачі, усі, хто мав прекрасну нагоду переглядати і слухати наше спілкування ранкове у файному ранку з Андрієм Олениним, ми також запрошуємо вас, буде цікаво, підтримуйте своїх талановитих тернополян, приходьте на концерти у філармонії і отримуйте естетичне задоволення від музики і не тільки від споглядання прекрасного дійства на сцені філармонії. Спасибі, що ти сьогодні до нас завітав. Спасибі, що прокинувся такої ранньої пори. Було дуже приємно поспілкуватися.